російську православну церкву в Україні. Переважна більшість священників Московського патріархату зрозуміли, що треба з цією структурою поривати. З представниками ОПЗЖ деякі питання, так би мовити, чуть до бійки не дійшло. Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про закон, який може заборонити в Україні Московський патріархат. Вже проголосували за нього у першому читанні народні обранці, а чи буде далі підтримка його від народних депутатів і від громадськості, мені у студії розповість народний депутат України Ігор Гусь. Вітаю вас! Доброго дня! Ви, пане Ігор, один із тих, хто підтримував цей закон, але розпочну із того, що голос якось так першочергово не зарахувався чомусь системою Рада. Чи можете пояснити цю ситуацію? Ну, перш за все, я думаю, що ті, хто слідкують за моєю діяльністю, не сумніваються в моїй якби ідеологічній складовій цього рішення. І на сесії я теж публічно і виступав, і там були у нас з представниками ОПЗЖ деякі питання, так би мовити, чуть до бійки не дійшло. Але дійсно буває так, що система дає збій на окремих. Це не тільки в мене. Тому так сталося, на превеликий жаль, що мій голос не зарахували за, але є така процедура, я написав відразу заяву про це, передав її для Стефанчука, і відповідно на відео теж зафіксовано, що він оголосив цю заяву в залі. На жаль, він не буде зарахований, така процедура, ну, але якби, я думаю, що в другому читанні, там, звичайно, я постараюсь уже так, як потрібно, натискати, але проблема в тому, що наша система, і ясно, що її зараз ніхто не буде змінювати, вона 2002 року, і 21 рік, тобто вона поза минулого покоління, і такі випадки, якщо ми проаналізуємо там за останні буквально декілька років, це десятки таких випадків, що не спрацьовує просто картка, димілася картка, місце там, ну, я думаю, що це такі технічні нюанси, але зараз їх ніхто не буде вирішувати. Тоді перейду безпосередньо до закону 8371, саме такий номер він має. Підтримка була у першому читанні, але розпочну трішки іздалеку. Чому він взагалі потрібен на даний момент? І, зрештою, чи зможе на законодавчому рівні це дійсно заборонити Московський патріархат в Україні? Ну, давайте так. Є різні думки в нашій країні. Є. Я висловлюю свою точку зору. Я вважаю, що Українська православна церква Московського патріархату – це фактично напівполітична структура, яка протягом останніх там 30 років формально і неформально була орієнтована на Москву. Останні два роки після вже, ну, трішки менше Великої війни, 24 лютого 22 року, ця церква так і не розірвала стосунки з Москвою. Це десятки є фактажу, починаючи від того, що там їхні єпископи розміщені на сайті Російської православної церкви, закінчуючи зв'язками там. Ми все це знаємо, да? Кожен день ми бачимо цей фактаж, співпраця з окупантами там, на окупованих територіях, як вони там співпрацюють і так далі. Причому ніхто не сказав ні про жодну церкву, православну церкву України на окупованій території, тимчасово окупованій, яка співпрацювала без нашим ворогом і так далі. І для мене особисто, я це сказав на трибуні, що це чи не останній форпост п'ятої колони російської тут в Україні. Не всі, хто ходить до церкви УПЦ, МП, там, підтримують Росію, це складне питання. Але дійсно там мільйони віруючих, тисячі приходів там і так далі. Але для мене це однозначний фактаж, що ця церква не порвала з Російською Федерацією. Що стосується законів. В парламенті не один закон, не один проект закону, вони є різного характеру, це урядовий закон, він найбільш лайтовий, да? І фактично я мушу про це сказати, це треба чесно визнавати, що цей закон напряму не заборонить Українську православну церкву Московського патріархату. Він дозволятиме і спрощуватиме процедуру рішенням суду заборонити будь-яку релігійну організацію, не тільки цю конкретну, будь-яку. От я сьогодні прочитав, що якась там секта, значить, не знаю, як вона, Алтаїр якось називається, я не знайомий з її діяльністю, теж підозрюється в співпраці з Росією, сьогодні багато обшуків там і так далі. Ось, тому це стосується будь-якої релігійної організації. Є критика цього закону, що він, ну, напряму не вчинить ті дії, які очікують дуже багато українців, більшість, як на мене, але
На мою думку, треба було з чогось починати. І те, що ми так пізно почали, це питання до чинної коаліції в парламенті, до Офісу президента, що вони не давали такої відмашки. Тому я сприймаю, що це позитив, це перший крок. Так? Юридично ми маємо рухатися. І скажу вам, що перед розглядом цього питання не було впевненості ні в мене, ні в багатьох колег, що буде кількість голосів, а 267. Ми можемо вважати 268 з моїм голосом, так? Проголосувало за це рішення. Це потребувало дуже великих таких ресурсів в плані переконання дуже багатьох людей, які до останнього часу не визначалися. І, власне, нам вдалося це зробити. Власне, про цю п'яту колону, напевно, у Верховній Раді теж мушу уточнити, тому що ваша колега Ірина Мирославівна мені теж розповідала, що буквально по кожній людині доводилося говорити, домовлятися, що цей закон потрібен, потрібно за нього натиснути саме зелену кнопку. Чи можете детальніше, можливо, розказати про таку боротьбу п'ятої колони в Верховній Раді проти цього закону? Ну, давайте так. В УПЦ МП в парламенті є своє лобі. В першу чергу це ОПЗЖ, однозначно. І не тільки. Є люди в «Слугах народу», які категорично проти виступали цього закону і працювали, так би мовити. Тобто, знаєте, це такий справжній парламентаризм, коли патріотично налаштована частина депутатів, 20-30 самих таких, якби от ідеологічно спрямованих, працювали з тими, хто не визначився. І була якби конкуруюча група, яка теж опрацьовувала цих людей, там шукала якісь там інструменти, доводи. Я знаю цю інформацію, що окремі владики московського патріархату дзвонили депутатам, там інші були процеси, десь погрози, що на окрузі, де багато, да, церков московського патріархату, будуть якісь проблеми і тому подібне. Ну, власне, ядро цього процесу і ті, хто виступали, да, проти цього закону, бо з трибуни виступав Бойко і з трибуни виступав Шевченко, да, з Запоріжжя, який відомий своїми проросійськими поглядами, ось, то, власне, ну, от ця команда працювала проти прийняття цього закону, і це, до речі, симптоматично, да, тобто це говорить про те, що проросійські сили, ну, це очевидно, ОПЗЖ, вони робили все можливе, щоб цей закон не був прийнятий. Чи вдасться зберегти таку ж кількість голосів, 267 плюс 1, під час наступного голосування, чи, можливо, навіть більше? Я думаю, їх буде більше. Чому? Тому що коли рішення було прийнято в першому читанні, то я, побачивши пресу, причому побачивши відгуки по цілій країні, я побачив, що підтримка достатньо велика. Достатньо велика, тобто переважна більшість українців підтримали. І я не бачив такої яскравої критики, яскравої якоїсь хейту з цього приводу. І це переконає ще, напевно, декілька десятків депутатів, які не визначилися. Ну і знаєте, коли в першому читанні всі думали, прийде, не прийде, воно пройшло з запасом, ну все-таки це 40 голосів запасу, відповідно, всі розуміють, що очевидно в другому читанні цей закон буде теж прийнятий. Ви вже говорили про те, що напряму цей закон не забороняє ОПЦ МП або ж і будь-які інші релігійні організації, які співпрацюють з Російською Федерацією, то чи плануєте вносити якісь правки? Вже до другого читання. Без сумніву. Власне, от сьогодні я до вас їхав, ми проговорювали з колегами, я там підписую. Теж Ірина Мирославівна підписує ряд правок дуже важливих. Там, зокрема, і спрощення переходу однієї з церкви в іншу, і багато інших чинників. Тобто, однозначно, частина парламентарів в цьому участь бере активну, я теж. Тому думаю, що ми спробуємо вдосконалити цей закон, щоб він був, ну, якби предметнішим. Але, до речі, вам скажу, що в минулому скликанні, не всі це знають, був прийнятий теж цікавий закон, прийнятий. Він мав би вступити в дію, але він на розгляді в Конституційному суді, який перейменовує Українську православну церкву Московського патріархату в Російську православну церкву в Україні. І я теж голосував за це рішення, воно справедливе і чинне, ну, мало би бути, але якби з різних причин, от вже 4 роки пройшло нашого скликання, да, після попереднього воно так і не вступило в дію, на жаль. А воно би допомогло, тому що воно чітко окреслило рішенням парламенту, що ця конкретно церковна організація – це не просто Українська Православна Церква, як вони себе називають, це філія Російської Православної Церкви в Україні. Угу. А чи не йдеться все ж таки, що це може трапитися і з цим законом 8371, що так само буде заблокований розглядом конституційного? Я не думаю. Я не думаю, тому що зовсім інша ситуація.
Ситуація в тому, що суспільство підтримує цю історію. І я переконаний, я не можу за всіх сказати, але я з багатьма теж воїнами спілкуюся на фронті, так би мовити, і переважна більшість з них теж підтримують. Вони вважають, що це давно-давним треба було зробити. Тому я не думаю, що хтось, ну скажімо, заблокує цю ситуацію, чи там президент не підпише. Я думаю, що все буде гаразд. Ми з вами гучно, насправді, говоримо там про заборону Московського патріархату, але насправді це вже буде відбуватися в якомусь правовому полі. Чи можете детальніше розказати для мене, для наших глядачів, як це має працювати от в результаті, якщо закон все ж таки вступить у силу? Ну, дивіться, якщо, наприклад, буде рішення суду, спрощений такий варіант про заборону цієї релігійної організації, відповідно, скасовуються всі реєстрації на місцях, парафій в кожному там населеному пункті і єпархії. От нас, наприклад, на Волині теж дві єпархії, плюс право на землю, плюс право на храми і так далі. Тобто, фактично, ну, тут буде така ситуація, яка буде загрожувати. Другий момент. Я думаю, що після цього буде масовий перехід з Української Православної Церкви Московського Патріархату до Православної Церкви України, що відбувається і зараз, але не настільки, як би хотілося. Да? І я переконаний, що переважна більшість просто долучиться до фактично визнаної світовим православ'ям Православної Церкви України. Частина людей, більш таких, ну скажімо, фанатично зорієнтованих, не знаю, що будуть робити, напевно, будуть шукати якісь інші форми. Вони не захочуть поривати з Москвою. Є такі люди в Україні, ну, на жаль. Ну, але я не думаю, я сподіваюся, що держава не легалізує якісь подальші, да, спроби там реєстрації якоїсь іншої структури, яка буде співпрацювати з Москвою. Ми з вами перед ефіром говорили про те, що є люди, які ходять роками, або, можливо, навіть десятиліттями конкретно в той самий храм до того ж священника. Можливо, законом буде передбачено якась і спрощена процедура переходу для священника вже безпосередньо в ПЦУ. Ну, якщо, звісно, він матиме таке бажання. Сьогодні ця процедура не те, що спрощена, вона проста. Тобто священник – це громадянин. І йому ніхто не забороняє змінити юрисдикцію. Тобто нічого не потрібно. Бо якщо ми говоримо про парафію храм, є процедура. А про самого священника він може хоч в секунді змінити свою позицію. Тому тут питання більше не юридичного характеру, ідеологічного характеру. Тобто дуже хотілося, щоб, ну, переважна більшість священників Московського патріархату зрозуміли, що треба з цією структурою поривати. Не всі це розуміють. А якщо священник має авторитет, то на нього орієнтується і парафія його. Так я дуже часто знаю, спілкуючись з багатьма людьми. І тут дуже важко, вони кажуть, дивіться, ми не проти, але от священник проти. От якби він перейшов, ми перейшли за ним. Ви знаєте оцю історію в Луцьку, да? Нещодавно там, значить, позбавили можливості служити священника, який співслужив світовим православ'ям, да, з представником Константинопольського патріарха, і він перейшов, і громада за ним перейшла. Ну, я так думаю, що майже вся громада, наскільки я знаю. Оце ця типова ситуація. Тому тут уже питання просто до рішучості, до, ну, не знаю, ідеологічного розуміння того, що з Москвою треба порвати рядового священника, ну, і в тому числі єпископів цієї церкви. Можливо, ви зможете звернутися до наших глядачів, які зараз дивляться нашу з вами розмову, до прихожан, до священників, які ще, можливо, не можуть наважитися на перехід, але думають про це і, відповідно, можуть зробити відповідний крок. Ну, що я хочу сказати, що за час Великої війни на Волині перейшло декілька сот храмів і парафій з Московського патріархату до Православної Церкви України. Є процедура, вона дуже проста, вона зрозуміла. Збирається парафія, проводяться збори, потрібно 2/3 голосів, подаються документи до обласної адміністрації. Вони можуть там затримуватися, але ми працюємо, щоб це було якомога швидше. І, в принципі, в 95 випадках зі 100 парафія переходить до Православної Церкви України. Так, це відбувається непросто. Є протиріччя, є багато дискусій, є підвищені тони, є різні ситуації. Але дуже часто людям важко почати цей процес. Бо зі мною от спілкувалися, повірте, десятки людей, які казали, ну як це, от може ви, це погана історія, що хтось сторонній буде приїжджати і так далі.
тільки ті люди, які живуть в цьому населеному пункті, ходять в цю церкву, вони повинні це ініціювати. Тому я звертаюся в першу чергу до волинян. Друзі, ну не треба чекати навіть прийняття закону, не треба чекати десь звідкись. Є можливість це розпочати уже зараз, об'єднавшись в цій парафії з людьми, я називаю це так, проукраїнських поглядів, а на Волині їх переважна більшість. Тому всю юридичну підтримку, наприклад, я, моя команда, ми готові надавати. До речі, я прорекламую, є сайт, який ми створили в минулому році весною, він називається «Єднаємося». І там покроково розписана процедура, там є всі документи, які можна завантажити, є телефони, власне, моєї приймальні. Ми надаємо таку допомогу дуже багатьом, повірте, десяткам церков, громадам допомагаємо все правильно підготувати, оформити, працюємо з обласною адміністрацією і вирішуючи інші моменти. Тому хто має бажання, будь ласка, я наведу один маленький приклад. Ви пам'ятаєте, була історія з тим, коли в Хмельницьку побили військового в храмі. Так. Хвиля. По-моєму, щоб я не помилився, 240 храмів з того часу хвилею перейшли. Тобто, ну якби люди чекали, да, на щось і побачили, як зневажили військового, і це якби от запалилося. Да? І от миттєво, в той же ж вечір перейшов основний храм Московського патріархату Хмельницького, потім там, я знаю, Шепетівка, Кам'янець-Подільський, і по селах, і так далі. Не треба чекати. На мою думку, треба приступати, і це вже запізнаний процес, але шанси сьогодні є, і все в наших руках. З вашого дозволу я перейду до інших нагальних питань, зокрема, що стосується мобілізації. А вже тривалий час говорять про її посилення, а про те, що, можливо, ТЦК в деякому роді провалили ту мобілізацію, про яку йшлося там 2 роки. І дехто навіть говорить, що ідеологічно теж втрачена якась можливість, тому що зараз отримати повістку – це швидше як якесь ніби покарання, аніж там про перевірку документів чи щось подібне. Чи чули ви про якісь майбутні зміни і якими вони можуть бути? Ну, дивіться, Володимир Зеленський вже певні зміни зробив, коли звільнив фактично своїм рішенням всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування, і зроблена ставка на тих людей, які пройшли фронт. Це правильне рішення, раз. Я думаю, що тут плюси певні є. Я думаю, що багато хто чув позицію пана Федорова, який говорить про те, що буде з певним чином смарт-мобілізація. Це не повістки в дії, як багатьох лякають, це можливість самому пройти певне навчання і обрати власне спеціалізацію. Якщо ти хочеш займатися дронами, значить дронами і так далі. Що стосується прикрих випадків, ми їх теж бачимо, вони роздмухуються, ну вони є, без сумніву, тобто десь порушуються права громадян, десь насилля є, так, ми про це бачимо, я бачу, що і правоохоронні органи реагують, очевидно, тут ну, треба трішки, мені здається, підходи змінювати, зрозуміла ця ситуація, але не на мою думку, ключова історія – це все-таки ставлення самих громадян, да, які підлягають цій мобілізації, які повинні уточнити свої дані в реєстрі територіальних центрів комплектації. Я вже не кажу про те, що давно-давним затребована сама реформа ТЦК, тому що реєстри старі, їх треба всіх об'єднати з різних, так, якби існуючі різні реєстри треба об'єднати, надати повну картину для територіальних центрів комплектації. Я думаю, що питання стоїть у сучаснення роботи, можливо, більше, ну, теж в смарт-режимі, щоб люди бачили, могли працювати з цими реєстрами напряму і так далі. Тобто, але я не впевнений, що зараз буде така глибока реформа от під час Великої війни, саме територіальних центрів комплектації. Тому, ну, якби проблема комплексна, але, на мою думку, ключове питання саме не в ТЦК, а в громадянах. Тоді уточню по декількох одразу питаннях. Найперше, це електронний реєстр військовозобов'язаних. Наскільки мені відомо, він вже працює, але законодавчо це не до кінця закріплено. Поясніть, будь ласка, для чого він взагалі? Є законопроект на виході. Були побоювання до останнього часу, що якщо в нас буде електронний реєстр всіх, хто підлягає призову,
військовозобов'язаних, то десь там він буде злитий там, значить, ворогу там і так далі. Але слухайте, ну всі ці військовозобов'язані, вони зовсім і в інших реєстрах, да? Хтось там в пенсійних, хтось там в соціальних, дуже багатьох різних. Тому, як на мене, тут нема про що якби комплексно боятися. Ясно, що має бути дуже захищена система. Ясно, що вона має юридично бути обґрунтована. Я знаю, що колеги мене інформували з оборонного комітету, що фактично робота майже завершена. Він на виході в прийняття в українському парламенті. А зараз, наскільки я знаю, він працює в такому тестовому режимі, але без цього дуже важко. Тобто, в принципі, всі повинні знати, скільки у нас є призовників в кожному населеному пункті, хто яку там ситуацію посаду займає, хто не призивається, з яких причин і так далі. Тобто, все повинно бути дуже прозоро, чітко, зрозуміло для будь-кого, хто здійснює там перевірку на блокпостах, чи, наприклад, там, не знаю, аналізує призов там з будь-якої області, населеного пункту і так далі. Ну, це нормальна система. Тобто, держава повинна, ті інституції, які займаються призовом, вона повинна розуміти картину, і щоб вона відповідала, а не шукати там в папках, розумієте, якісь там 90-х років чи ще 80-х там документи, які абсолютно втратили свою, якби, сьогодні нагальність. Ще одна ініціатива, про яку ви згадували, це від Міністерства цифрової трансформації, так звана смарт-мобілізація. Йдеться про те, що можна буде заповнити заяву, пройти тестування, потім поспілкуватися з рекрутером, а не з військомом, і тоді, відповідно, отримати ту спеціальність. Самому обрати, це можливо. Так, і, відповідно, отримати ту спеціальність, яка тобі подобається в Збройних силах України. Чи допоможе це якимось чином наповнити Збройні сили України, на вашу думку? Я думаю, так, тому що якщо це буде дотримано, те, що сказав пан Федоров, тобто воно про що говорить ключовий механізм. Тобто сьогодні тебе мобілізують, і фактично ти ніяк глобально не впливаєш, куди тебе направлять. Тому що, ну, там на початку війни була така ситуація, що ти там міг десь, скажімо, задекларувати, де ти хотів би служити, в якій частині і так далі. Зараз цим складнощі, а тут пропонується, що ти обираєш не тільки частину, але й напрямок, да? Якщо ти дронами, дронами, якщо це піхота, піхота, якщо це там морська піхота, це морська піхота і так далі. Звичайно, для людини, яка усвідомлена, да? не та, який байдуже, куди направлять, тоді направлять, є й такі, ну це їхній вибір, а яка чітко розуміє, де вона може бути корисною, це, звичайно, краща історія, вона більш демократичніша, так би мовити. Тобто так, ти йдеш в армію, але ти пробуєш себе реалізувати саме там, де тобі здається, в тебе є можливості краще це зробити. Тобто, якщо є якийсь айтішник, да, ну, очевидно, він буде більш кваліфікований допомагати Збройним силам України там в роботі, скажімо, там підрозділу з дронами, да, ніж там, можливо, в піхоті чи ще десь. І про підсилення безпосередньо мобілізації йдеться про те, що підвищать вік навіть мобілізованих, тобто що можна буде мобілізуватись там 65, здається, так, якщо є після 65 чи до 65, можливо, виправити мене. І наступне це те, що тимчасово непридатних до військової служби теж так само можуть мобілізовувати. Чи йтиметься про це найближчим часом? Ну, йде дискусія. Щодо підвищення віку, я вам скажу, що до мене особисто зверталися ряд людей. Зокрема, до речі, скажу, колишній народний депутат до мене звертався, я не буду прізвище називати, от він до речі, зараз служить. Але в нього по віку він не мав можливості такої, тобто він якби декларував про те, що це неправильно, тому що люди в 61, в 63, в 62 є такі, які абсолютно, ну, можуть потягнути цю ситуацію, тому якби по бажанню, от ми, до речі, дали можливість таку ситуацію. Зараз йдуть дискусії. Ну, складна ситуація, складно коментувати цю тему. Я думаю, що, ну, оборонний комітет, Генеральний штаб, Міністерство оборони от повинні цілісно сказати свою позицію. В першу чергу, і я думаю, що дискусії буде мало. Тобто ми погодимося на позицію Генерального штабу в цій ситуації. Як і погоджуємося на дуже багато пропозицій, тому що вони практики. Я не можу сказати, що я там от великий спеціаліст в цій тематиці, але ми всі розуміємо, спеціалісти чи не спеціалісти, що з мобілізацією є проблеми в Україні. З зрозумілих причин.
Гаразд, тоді з цією тему завершуємо, а перейду до іншої. Це щодо виїзду військовозобов'язаних. Йшлося про те, що за певну суму на спеціальний банківський рахунок військовозобов'язаний матиме право виїзду за кордон. Чи знайомі ви із цією ініціативою, яка ваша думка, наскільки це практично реально? Адже можна виїхати і гроші не скидати. Я знайомий з цим, але я вважаю, що це дурниця, на мою точку зору. Ну, тобто це фактично ти купуєш собі можливість не служити в армії. А, ну, під час війни це, мені здається, дикість. А, тобто, ну, такий підхід, він, як на мене, абсолютно неправильний. Там логіка в тому, що є люди, які йдуть через кордон, втікають, так би мовити, платять там хабарі і так далі. Ну, це просто порушення чинного законодавства. І тому, якби легалізовувати цю історію, як на мене, це не зовсім правильна історія. Я особисто не підтримую це. Я вас почув. Наступне питання від мене для вас – це про бруківку і дрони. Їх дуже часто зараз порівнюють, тому що громади проводять ремонтні роботи, застеляють бруківкою вулиці, там, які не бачили ремонту десятки років, але чомусь потребують його саме в 23-му під час повномасштабної війни. І навпаки, громадськість пропонує ці гроші відправляти на дрони, на будь-яку іншу техніку, на автомобілі. Яка ситуація у вас на окрузі? На якій стороні громади? Перша теза. От я співголова групи дружби з Литовською Республікою. Нещодавно був в Литві з нашою групою дружби. Були дуже хороші зустрічі на рівні президента, прем'єра, там, спікера. І що говорять наші колеги литовські? Вони кажуть, дивіться, звичайно, пріоритет на підтримку армії – це однозначно, але не збавляйте розвитку в містах, в селах. Має бути певні проекти, які будуть давати можливість розвиватися, зокрема бізнес підтримувати, там мережі розвивати і тому подібне. Це тому, що війна може тривати ще достатньо довгий час, на превеликий жаль, і от зупинити повністю всі процеси важко. Другий момент. Треба розділяти, що таке бруківка, що таке, наприклад, бомбосховища, які повинні бути зроблені. Що таке, наприклад, реабілітаційні центри для військових? Це потрібно, да, фінансувати. Що таке підтримка енергетичної інфраструктури? Да? Тобто захист там і так далі. Тобто є різні моменти. Я вважаю, що має бути так. Велику частину. Мені важко сказати сьогодні про пропорцію в відсотках. Там 40, 50, 70, 30 по-різному повинні отримувати Збройні Сили України. Однозначно, частину коштів, очевидно, треба змінювати і в містах, і в селищах, і в селах різні напрямки. Я, до речі, тільки що вам сказав, от в Володимирі хочуть виділити і вже виділяють, там, по-моєму, більше 150 мільйонів гривень на будівництво реабілітаційного центру. Ніхто це не буде дискутувати, от міський голова це тримає на пульсі, вже територія там підготовлена, колишня теж лікарня розчищена, зараз тендер буде відбуватися, тобто хочуть до наступного Дня Незалежності 24-го року, щоб цей реабілітаційний центр був готовий. Очевидно, це правильна така ситуація. Тому я розумію цю дискусію. Мені теж, наприклад, здається, що це не зовсім правильно, коли, ну, є зовсім непотрібні там якісь видатки. Разом з тим, там, очевидно, якщо це буде аргументовано будь-якою місцевою владою, що це, ну, те, що потрібно сьогодні на місцях, це те, що я сказав, якісь інші речі. Я думаю, що це буде сприйматися суспільством. Ну, але, наприклад, не те, що я вчора прочитав, і всі, напевно, прочитали, що там ремонт цих, Боже, на церкві куполів за 70 мільйонів гривень. Ну, дивіться, це теж, напевно, колись потрібно, це святиня наша там і так далі, але, ну, давайте так, я думаю, що купола простояли, там ще почекають цю ситуацію. І таких видатків є достатньо багато. Хоча вам скажу, як один з аргументів, ми до війни почали в 8-му ліцеї в Нововолинську змінювати спортивний комплекс біля школи. Ну, майданчик великий, воно все було розрито до війни ще, потім все зупинилося. Ну і школа, діти займатися. І ми дуже довго, от фактично до серпня, здається, шукали додаткові ресурси, місто. Там Андрій Герос, мій колега, підключався. Ми завершили цю історію. Я не чув критики, тому що люди бачили, що це розрито, що це було до війни розпочато. Ми завершили важко, але сьогодні там дітей тьма, тобто це діти військових і тому подібне. Ну, якби оця історія, вона якби зайшла, бо я не почув в місті Нововолинську от категоричної критики. Тому, мені здається, треба так дуже еластично підбирати ті об'єкти, які, на які робити ставку саме зараз.
А якщо не еластично, так як є зараз, а можливо з законодавчої ініціативи, ви говорили про ідею те, що конкретну якусь суму в відсотках відправляти на Збройні сили України. А зокрема, йшлося раніше і про військове ПДФО, яке в будь-якому випадку громади, там частково ініціативні громади, відправляють назад на Збройні сили України. І дуже багато. Хоча при цьому відмовлятись від нього не хочуть. Можливо, його теж варто просто перенаправити до держбюджету на армію, що таким чином і збільшить підтримку війська. Ну, не був проголосований в другому читанні цей закон, тому що він фактично забирає 100% цього ПДФО до державного бюджету. Тут розумієте, в чому проблема? Що якщо хтось думає, що місцеві ради, я буду захисником місцевих рад будь-яких, мало допомагають, це неправда. Тому що якщо ви проаналізуєте, скільки везуть мери, сільські голови, голови територіальних громад і так далі, на фронт безпосередньо своїм бійцям, це дуже велика кількість. Я не знаю пропорцію, це треба хтось, можливо, колись вирахує там, через Прозоро і тому подібне і так далі. Коли повністю це податок ПДФО з військових, там не тільки військові, там прикордонники, поліція, СБУ і так далі, забереться до державного бюджету, будуть все одно лунати від простих військових запити до місцевої влади, яка таких коштів не буде мати. А з державного бюджету не до всіх дійде. Розумієте? Тому дуже дискусійне питання. Я вважав, що, от моя позиція, кажу чесно, військове ПДФО окей, давайте розділимо. Половина нехай лишається в місцевому бюджету, половину забираємо в державний бюджет. Я думаю, що ніяких дискусій не було і переважна більшість депутатів підтримала. Тобто, ну якби, да, от ми половину всіх коштів в кожній територіальній громаді забираємо до державного бюджету. Там йшлося на снаряди, на дрони. Два, якби, напрямки. Половину лишаємо, з яких теж буде допомога йти на фронт в певні пропорції. І я думаю, що це влаштувало би громади, місцеве населення, жителів, виборців. І якби державний бюджет отримав додаткову суму коштів. На жаль, не почули в уряд цієї позиції. І от я вчора почитав, що комітет знову наполягає 100% вилучити ці кошти до державного бюджету. Ну, побачимо, чи це рішення буде прийнято. І на сам кінець про те, що ви вже згадували, це про міжнародну підтримку для України. Чи не припиниться вона, враховуючи те, що дещо фокус змістився на Ізраїль, де який теж потребує допомоги, і, зокрема, через зміни у Сенаті США, які теж можуть негативно вплинути на Україну. І, зрештою, в Європейському Союзі, наскільки мені відомо, з наступного року головуватиме Угорщина, яка теж, ну, скептично ставиться до війни в Україні. Давайте будемо чесними самі собою, що дійсно українська війна, вона, ну, якби, україно-російська війна, вона втомлює багатьох на Заході. Це прикро визнавати, але це треба з цим погодитися. І політичний істеблішмент в багатьох країнах. Що стосується Сполучених Штатів, дійсно обрали головою Конгресу США людину, яка не підтримувала голосування по виділенню коштів для України, яка критично ставиться до цього процесу. Але я думаю, що ми подолаємо цю історію, тому що є дуже багато союзників насправді в Україні з різних країн. Що стосується Штатів, то сьогоднішній ранок мене в цьому контексті порадував. Це дуже жорстка позиція Байдена, який сказав, що хлопці, якщо Сенат, де більшість мають демократи, очевидно підтримує, Конгрес може не підтримати, він сказав, що він накладе вето. Тобто суть дуже проста. Він об'єднує загальну суму, допомога Тайваню, Україні, Ізраїлю і питання там мігрантів всередині Сполучених Штатів, да? Там будівництво стіни, про що говорять республіканці. Тобто це дуже важливо, що він категорично стоїть і дає зрозуміти іншій стороні, що дискусій тут не буде. А це найбільша сума, тому що це сума, яка дозволить там нам закривати всі наші соціальні питання в 2024 році разом з іншими союзниками, да, МВФ, Європейський Союз, Японія там якби тут дуже активно і тому подібне. І от це вціляє оптимізм, тому що аргументи Володимира Зеленського, нашої влади, я їх підтримую, розумію, що це не подачка для України, це підтримка цивілізованого вільного світу України в боротьбі з другою армією світу. А причому, якщо ми подивимося пропорції, да, загального бюджету, це копійки для Сполучених Штатів, там для Європейського Союзу і так далі. Тому позиція Байдена чітка, позиція Урсули фон Ляйден чітка.
Я бачу, от позиція сьогодні, опозиція, яка виграла в Польщі і формує уряд, дуже чітка, тобто там ніяких дискусій не буде. Є, звичайно, там і негаразди, наприклад, в Словаччині там ситуація змінилася, але Словаччина не відігравала якоїсь дуже великої ролі в допомозі України, хоча це транзитна країна, але там про транзит не говорять, говорять, що не будуть надавати там зброї, але я думаю, це теж робота нашої дипломатії активна. Що стосується Угорщини, так, я думаю, що це може бути якісь певні нюанси головування, але повірте, рішення там приймається консолідовано, тому від країни, яка головує, не дуже багато залежить. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Бажаю успіхів у розгляді закону щодо заборони Московського патріархату у Верховній Раді. Впевнений, що назбираєте якомога більше голосів. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Нагадаю, у студії був народний депутат України Ігор Гусь. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.